Попри всі виклики, які переживає економіка України, вона продовжує працювати. Відображенням того, як наші підприємства пристосовуються до повномасштабної війни, є київський картонно-паперовий комбінат. Це підприємство, що входить до австрійського холдингу Pulp Mill Holding, не лише містоутворююче і допомагає місцевій громаді. Комбінат ще веде і активну благодійницьку діяльність, допомагаючи не тільки людям та волонтерським організаціям, а й закладам медицини. У міській лікарні Обухова радіють новому електрохірургічному апарату. Зав відділенням хірургії пояснює, як це обладнання полегшує роботу і допомагає лікарям та пацієнтам. Всі оперативні втручання об'ємні, травматичні, тривалі по часу. Практично щодня ми його застосовуємо. Він дає змогу, перше, зменшити кількість препаратів, що використовуються для загального наркозу, за рахунок зменшення часу втручання. Час втручання зменшується за рахунок зменшення крововтрати. Благодійну допомогу від комбінату вже кілька років отримує і Національний інститут хірургії та трансплантології імені Шалімова. З початку повномасштабного вторгнення тут значно зросла кількість пацієнтів. Щороку лікування проходять майже 9 тисяч людей. І ще 28 тисяч отримують амбулаторну консультативну допомогу у поліклініці цього центру. Фактично весь асортимент тих виробів, які випускає це підприємство. Це і рушники, це і дійсно там всім відома туалетна бумага, да, та туалетний папір, за що ми вдячні. Санітарно-гігієнічна продукція з Обухова вкрай необхідна і Київській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги. Завідувач реанімаційним відділенням Ігор Малиш розповідає, папір і серветки – тут такий же розхідний матеріал, як і перев'язувальні матеріали та ліки. Кожний поранений, кожний травмований, кожний хворий отримує рушнички, салфетки, серветки. Все це необхідно для проведення лікування. В першу чергу це операційне, це приймальне відділення і відділення інтенсивної терапії. Ми дуже високо цінуємо внесок комбінату в роботу лікарні швидкої медичної допомоги. За цей рік комбінат вже перерахував до бюджету понад мільярд гривень податків, а також фінансує численні гуманітарні ініціативи. Серед них і спільні з волонтерськими організаціями та дипломатичними установами Австрії. На такі проєкти підприємство виділило понад 90 мільйонів гривень. Свою підтримку київський картонно-паперовий комбінат знижувати не планує. Тут добре розуміють, у складні часи соціальна відповідальність бізнесу є життєво необхідною як державі, так і простим українцям.